втомилися від війни. Це не лише про нове розслідування журналіста «Української правди» Михайла Ткача про роботу київського клубу «Бохо» під час комендантської години. Там тему втоми від війни підняв боєць Нікіта, якому попри численні спроби тієї ночі так і не вдалося пробитися на свій клубний фронт. Он делает раскол в стране. Потому что когда люди нарушают комендантский час и поют в это время песни украинские, они не делают ничего плохого. Они также живут с Украиной, но только не устали от этого. Але, схоже, від війни втомилися і наші можновладці, і урядовці, і депутати, бо, ну, як інакше пояснити усю ту дичину, яка неслася на тижні? Від депутатських бійок, через стипендію батькові Зеленського, аж до все тієї ж корупції. Втомою накрило тих, хто не воює. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і сьогодні ми поговоримо про різні форми так званої втоми від війни за подіями тижня, що минув. Підписуйтесь на цей канал, бо що нас більше, тим менше ми ризикуємо отак втомитися. І поїхали! Я офігів, Валера. Я офігів. Почнемо із київського клубу «Бохо» і матеріалу Михайла Ткача. Думаю, багато хто з вас його бачив. Там однією з найбільш яскравих зірок матеріалу став вже згаданий втомлений Нікіта. Ти там можеш виставити, понял, хоч час. Можна знімати з різних углов, понял, ще по***ть. У мене немає ніякої держдовності, у мене ні к чому. Я айтішник. От я це можеш зняти, понял, і всім буде. Дисклеймер. Приналежність втомленого Нікіти до IT-спільноти зовсім не є підставою узагальнювати його поведінку і світогляд на всіх айтівців. У нас аналогічний світогляд і поведінку можуть демонструвати люди абсолютно різних професій і соціальних прошарків, так би мовити, від водіїв маршрутки до найвищого керівництва держави. Якщо втомлений Нікіта тут своєю поведінкою когось і представляє, то лише спільноту втомлених і охуївших. А от кого чи що представляли тієї ночі біля клубу «Бохо» працівники поліції, взагалі не дуже зрозуміло. Одні, які просто були на місці, демонстрували повну незацікавленість в тому, що клуб активно собі працює під час комендантської години. У вас просто на очах ще не 20 порушників підійшли. Ми не бачили, хто там підійшов, куди хтось не бачили. Ага. На жаль. Так вони серйозно? Досі стоять. Вон, вон вони стоять, дивіться, 20 метрів. Ми не можемо позвонити на стопування. Ви розумієте, що таке виклик, чи не розумієте, чи вам там все? Інші, які приїхали за викликом, демонстрували повну неспроможність будь-що зробити. Ну добре, ми ще сюди ще раз обійдемо, попробуємо з ручки хоч подергати, все може. Декілька місяців тому той же Михайло Ткач вже робив матеріал про те, як під час комендантської години спокійно собі працюють київські ресторани «Фру-фру» і «Біаріц». І як цим також абсолютно не цікавляться працівники поліції. Про цю бездіяльність «Українська правда» запитала у міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, який, нагадаю, раніше очолював саме Національну поліцію. У цілого міністра внутрішніх справ запитали, чому поліція не здатна забезпечити дотримання комендантської години у тилових містах. І цілий міністр відповів: у поліцейських немає підстав вломитися всередину. Вирішення цього питання комплексне і потребує залучення різних органів влади. Якщо простіше, дайте правовий механізм, будемо використовувати. Тупо немає правового механізму. Ось так. З цієї нагоди хочеться нагадати міністру внутрішніх справ Ігорю Клименку, що Кабінет міністрів, членом якого він є, є не лише найвищим органом виконавчої влади, але й суб'єктом законодавчої ініціативи. Тому, пане міністре, якщо вам бракує правового механізму, то розробіть його, винесіть на Кабмін. Якщо вам потрібна
підзаконка, то просто прийміть її на Кабміні. Якщо вам потрібен закон, то подайте його від Кабміну у Верховну Раду. Це ж так просто. Бо з комендантською годиною, бачите, яка історія. Або вона у тилових містах потрібна, і тоді органи правопорядку повинні мати можливості забезпечувати її неухильне дотримання, або вона не потрібна, і тоді її треба просто скасовувати. І цей другий варіант – це не теоретичне припущення. На цьому ж тижні той же міністр внутрішніх справ Ігор Клименко дав велике інтерв'ю «Українській правді», під час якого його запитали, а для чого взагалі потрібна комендантська година в тилових містах? Ну, якась дисципліна має бути в тилових регіонах. Більш того... То заради дисципліни лише? Ну, дивіться, і профілактика злочинності. В цей час, наприклад, там 4 чи 5 чи 6 годин, в кожній області своя комендантська година, ми чітко знаємо, що як людина, яка знаходиться на вулиці, у нас є законні підстави її перевірити. Якщо чесно, то така аргументація звучить дуже непереконливо. Якщо комендантська година у тилових містах – це просто спосіб боротьби зі злочинністю і дисципліна, бо має бути дисципліна, то обмеження прав і свобод виглядає дуже непропорційно. Тим більше, що, знову ж таки, поліція, виявляється, не має правового механізму для того, щоб вимагати дотримання цієї комендантської години. Виходить так, що у нас створено чергове правило з незрозумілою доцільністю, яке намагаються порушити і так, і так, і так. Нічого хорошого з таких штук не виходить. Буквально ніколи. Але це точно не слово на захист тих, у кого відкривається рот пояснювати, що вони порушують комендантську годину, бо вони втомилися від війни. Оці тилові втомлені – це просто офігів-офігівів. Але, як я вже казав на початку, схоже, що втома від війни – це історія не лише про бійця Нікіту, але й, наприклад, про нашу владну верхівку. Якщо у керівників нашої держави ще на початку повномасштабної війни, можливо, були якісь уявлення про потребу дотримуватися банальної пристойності у той час, коли заради виживання держави кладуть свої життя тисячі, десятки тисяч українців та українок, то зараз ці думки їх благополучно покинули. З усього трешу, який в цьому плані нісся на тижні, я найбільше офігів від ось цього. Довічні стипендії від уряду призначили 118 науково-педагогічним працівникам. У списку також є і Олександр Зеленський, батько президента України Володимира Зеленського. Так, те, що намагалися зробити ще 3 роки тому, і що вже тоді викликало невеличкий скандальчик, довершили тепер, у час повномасштабної війни. І хоч для багатьох, я думаю, це і так зрозуміло, я все ж озвучу, у чому тут справа і в чому проблема. Справа не в тому, що 8 тисяч гривень на місяць – це такі вже великі гроші чи непідйомна сума для українського бюджету. Справа також не в тому, що Олександр Зеленський об'єктивно не заслуговує на стипендію як науковець чи освітянин. Цілком може бути, що і заслуговує, об'єктивно заслуговує. Але так просто не можна. Так, лише те, що Олександр Зеленський є батьком чинного президента, означає, що він не може приймати жодних привілеїв від держави. Бо кожен такий привілей погано пахне. Так, саме через те, що він батько президента, Олександру Зеленському не мали призначати цієї стипендії. Тому що це моветон, тому що це брак відчуття елементарної пристойності. І я не знаю, хто це остаточно схвалив, чи сам президент Володимир Зеленський, чи це так до нього хтось намагався підлизатися. Але в результаті це призвело до того, що Зеленському тут же пригадали ось це. Я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Я должен тільки своїм батькам. Так, це дещо маніпулятивно, але так це працює. Тому стипендія для батька президента – це не лише непристойність і несмак. Це ще й піар-провал. Далеко за межами пристойності і те, що витворяють зараз народні депутати. Наприклад, колишній слуга народу Артем Дмитрук і нинішній слуга народу Олександр Куницький, які в Києві побили чоловіка, нібито в процесі перевірки кол-центру.
На кадрах також видно, як Дмитрук б'є хлопця. Поряд стоять ще двоє чоловіків, проте невідомо, хто вони. Розкажи, будь ласка, що произошло, коли? Я стояв на вулиці, вони почали мене знімати. Хто? Дмитрук і Куніцький. З приводу цієї історії вже зареєстроване кримінальне провадження, і оскільки воно стосується народних депутатів, то реєстрував його особисто генеральний прокурор Андрій Костін. Але це ще не все. Буквально на наступний день у Верховній Раді народні депутати знову почали розпускати руки. Головними героями цієї історії є Олексій Гончаренко, Михайло Радуцький, Андрій Мотовиловець і Микола Тищенко, який тихенько стирив телефон Гончаренка зі штативу. Це, щоб ви розуміли, відбувалося на наступний день після того, як росіяни вбили півсотні людей в селі Гроза на Харківщині. У той самий день, коли зранку росіяни внаслідок чергового удару по Харкову вбили дитину. І це вже навіть не про непристойність насправді. Це про те, що народні депутати наглухо забули, в якій реальності вони живуть. Теж втомилися, мабуть. Ну і ще один втомлений мер міста Суми. Увечері 2 жовтня під час отримання хабаря затримали сумського міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журбу. За інформацією Служби безпеки України, затримали посадовців під час отримання частини хабаря в 1 400 000 гривень. Всього ж, за даними СБУ, фігуранти вимагали 2 130 000 гривень з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. У разі відмови платити, погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. І от знаєте, навіть на тижні було насправді чимало корупційних історій і затримань. Але історії про корупцію в місцях, які найбільше постраждали від війни, чи в місцях фактично прифронтових, все одно вражають найбільше. Попри усю звичність корупції, якась частина мене буквально продовжує волати. Ну як же ж так? Війна, вона фактично в тебе на порозі, не в телевізорі. Ти на власні очі бачиш, через що проходять твої люди. Ну невже тебе це зовсім не змінює? Видно, не змінює. Не знаю, може починала змінювати, але людина, істота слабка, вона втомлюється навіть від того, щоб чути який голос сумління, і все намагається повернутися до business as usual і до звичайного життя. Може, також з українською піснею в серці, як у Нікіти. Мер Лисенко, він же ж теж точно співає гімн, там, наприклад. Втомлюватися якось не виходить тільки тим, хто на фронті. У них для цього немає ані часу, ані простору. Вони зайняті тим, щоб забезпечувати можливість втомлюватися що Нікітам, що Лисенкам. Насправді, ми в тилу, звичайно, не маємо жодної реальної відмовки про втому. Обов'язок тилу – підтримувати фронт. Тому я закликаю вас долучитися до великого збору моїх колишніх колег і нинішніх друзів із Бігус.Інфо, які збирають 10 мільйонів гривень для 10 українських підрозділів. Зараз зібрано вже 3/4 суми, давайте допоможемо добити. Зараз на екранах ви бачите QR-код, за яким це можна зробити, а в описі під цим відео я також залишу усі необхідні для поповнення банки посилання. Це потрібно нам усім. На цьому на сьогодні все. Підтримуємо одне одного і тримаємося разом, і підтримуємо наші сили оборони не лише українською піснею в серці. Тоді ми переможемо. Це нелегкий і довгий шлях, але у нас немає альтернативи, крім як іти до перемоги. Побачимося за тиждень. Слава Україні! Я офігів.